Ну, тот, кто сидит напротив микрофона, может не поворачивать. Дводенний тренинг. А Романович, ви ж його самі? Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, що у Дніпрі проходить дводенний тренінг на тему особливості спілкування з дітьми в рамках програми «Безпека. Громада. Майбутнє». І в мене в гостях засновниця громадського руху «Гендерстрім» Ольга Полякова зі своїми колегами, зі своїми соплімінниками, з людьми, які, власне, цей тренінг і роблять. Правильно я розумію? Да, Наталія, дуже дякую, що запросила. Я думаю, що ми впевнено можемо в майбутньому називатися командою, яка буде працювати над створенням захисту і над створенням безпеки для дитини. Я хотіла би представити представницю урядової повноваженої з гендерних питань Марії Козир, пані Аліну Олівтєрову як спеціалістку з цифрової безпеки, та пана Володимира Романовича. Я думаю, що його дуже багато хто знає. Він є заступником керівника головного управління національної поліції в Дніпропетровській області. Я думаю, що ми можемо навіть з Володимира Романовича і почати, тому що ми з Володимиром Романовичем і почали цей проєкт. Дякую за запрошення і можливість висвітлити важливу тему. І дякую за організацію дійсно тренінгу, оскільки я вже сьогодні казав, що не просто відбувається якийсь тренінг, а саме він за допомогою Олі був сформований таким чином, що задані були питання поліцейським, які би вас, які найбільше теми вас хвилюють, і якраз на їхні відповіді був організований тренінг для того, щоб роз'яснити і зробити їх більш професіоналами. В чому ми побачили основну такий напрямок і в чому ми хочемо вирости як професіонали, саме поліцейські, це якраз робота з дітьми. Оскільки ми запустили досить успішний проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Дніпропетровщині, і він показує досить хороший якісний результат, але ми бачимо певні прогалини, оскільки ми наділили поліцейського функцію чотирьох поліцейських, і дільничого, і патрульного, і дозвільна система, і саме основне – це ювенальна превенція. Це та поліція, яка саме працює з дітьми. Ми фактично кожного дня відвідуємо школи, ми працюємо з дітьми і на канікулах, ми організовуємо різні там заходи для дітей, і в дитячих садочках ми працюємо. Але ми розуміємо, що десь трошечки нам не вистачає досвіду, не вистачає нам знань, вмінь і розуміння. Тому було запропоновано нашим, скажімо так, слухачам, нашим поліцейським ряд тих тем, які для них дуже важливі. Це і кібербезпека, це і гендерність, це насилля в сім'ї, це і сексуальне виховання дітей в тому числі. І якраз ці теми протягом двох днів будуть вони висвітлені, будуть спеціалісти розказувати, як виявити булінг, як спілкуватися з дитиною таким чином, щоб дитина довіряла поліцейському. Дитина – це дуже важлива, скажімо так, особа в нашому суспільстві і дуже складна. І треба з ним, як з дорослим, не можна з дитиною. Тому треба певний підхід, психологічний підхід, певні прийоми, певна методика, певні алгоритми. І я дуже радий, я дуже дякую Олі і її команді, що надають можливість нам, поліцейським, вчитися і бути більш ефективним і тим самим завойовувати довіру населення. Дякую. Крім поліцейських, хто ще присутній на цих тренінгах? Кому ви ще читаєте ці лекції? Я би зараз хотіла додати такий момент, що дуже важливо працювати над питанням безпеки, створення безпечного середовища в нашому населенні саме з дітьми. Тому що дуже багато різних організацій, які працюють вже з дорослими, які вже є постраждалими від домашнього насильства або постраждалими від інших злочинів, це як і самі кривдники. Тому багато організацій, напрямок їх роботи, він задіяний. На сьогодні з дітьми дуже мало працюють як і громадських організацій, так і державних установ. Бо якщо вони працюють, то мають низький рівень розуміння проблеми. І завдяки тому, що Володимир Романович має такий проєктне мислення і проєктний підхід в системі національної поліції, що є дуже нетиповим в цій такій архаїчній системі, дозволяє розуміти і робити проекти, які сьогодні зможуть створити безпечне середовище для дітей і надасть
добрі, позитивні наслідки через 5-7 років, що підростаюче покоління, воно не буде настільки поколіченим, настільки воно сьогодні є, їх батьки. І тому ми завдяки спільним зусиллям створили опитування, задали питання, поліцейські самостійно писали проблеми, з якими вони хочуть розібратись. Ми також з командою говорили про те, що ми можемо надати, що краще все ж таки на сьогодні не починати, а з чого краще, кого краще задіяти. І тому ми вирішили перший тренінг створити дводенний, це для поліцейських офіцерів громади, і також ми залучили представників захисту прав дитини, тому що це дуже важливо, має налаштувати синергія між цими працівниками, тими людьми, які працюють саме в ОТГ, і тими поліцейськими, які знають свою громаду дуже детально, і вони знають, де і які проблеми. Тому ми дводенний тренінг розділили на 4 частини, де задіяли адвокатку, яка не змогла долучитися. Також ми запросили пані Марію, яка нам розповість для дальніше про гендерні питання і важливість формування спільноти, про ролі і стереотипи. І Маліна теж розкаже про цифрову безпеку, чому в сучасному світі дуже важливо кожного дня говорити про що таке смартфон і що таке твоя безпека і небезпека. Я думаю, що можна тоді так? Продовжуйте, про що ви будете говорити, про що ви говорили вже. Я працюю в апараті урядової повноваженої з питань гендерної політики. От, і дуже дякую, Оля, за запрошення. І дуже рада була взяти участь в заході, який буде сьогодні і продовжиться завтра. Насправді це надзвичайно класна ініціатива. І дуже важливо, що є розуміння того, що робота з дітьми – це дуже комплексний підхід. І є розуміння того, що з дітей починається у нас, власне, все. І робота з ними є дуже непроста, і вона потребує багато знань, вмінь, навичок і ресурсів. І саме такі заходи, вони дають можливість забезпечити оце все, тому що нові знання, нові знайомства, нові навички комунікації, прийоми комунікації, які надалі зможуть допомогти поліцейським працювати з дітьми. Я представляла сьогодні на тренінгу гендерний компонент і говорила про те, чому досягнення гендерної рівності і рівне ставлення до прав і можливостей жінок і чоловіків взагалі важливе, тому що це запорука розвитку гармонійного суспільства. Тому що важливо, щоб жодна людина, незалежно від її статі, не почувалася дискримінованою, щоб не було ніяких виокремлень або обмежень за ознакою статі, з релігії, кольору шкіри, етнічного походження, віросповідання і так далі. І дуже важливо, щоб це транслювали люди, ці цінності, оці позиції, так, про рівність прав і рівних можливостей, транслювали ті люди, які користуються певною повагою і мають певний статус у суспільстві. Ну, дійсно, поліцейський – це звучить гордо дуже, і це дуже сильно, і зазвичай там працюють дуже сильні особистості, і вони наділені повноваженнями вирішувати різні конфліктні ситуації у нас в суспільстві, якщо говоримо ми чи про дітей, чи про дорослих, проблеми важливі і там, і там. І вони несуть ці цінності і транслюють правильні підходи, тому їх обов'язково треба вчити, дослухатися до них, і я дуже рада, що від них іде оце бажання отримувати нові знання. Саме, був якийсь вже фідбек, ви ж говорили вже, да, там, з поліцейськими, з тими людьми, які були на цих тренінгах, що вони говорять, що їм дало це все, на зараз? Я можу додати, що мене дуже сильно надихнуло під час однієї з лекцій. Мені здалося, що зараз буде сперечання, щось посваряться, але виявилось так, що люди на одній хвилі, у них є одні питання, але на сьогодні треба проводити діалог, треба виявляти. У нас дуже великий список проблем, особливо проблем з сучасними соціальними мережами, які створюють дуже небезпечний контент для дітей та, і, в принципі, для дорослих, які не відрізняють фейк від реальності, про війну, про різні заходи, про Міністерство здоров'я, це інша тема. Ось, а з приводу того, що є проблема недосконалості законодавства,
є проблема невирішеності, освіченості людей як в самому центрі міста, так особливо в віддалених регіонах, містечках. Є проблема вигорання педагогічного колективу, який працює з дітьми, тому що ми розуміємо все це. Тому маленька зарплата, у людей дуже багато якоїсь там побутової сімейної роботи, на яку треба багато роботи, багато часу. То яка може, то як можна говорити про мотивацію педагогічного колективу або інших соціальних служб, які працюють саме з дітьми. Тому дуже важливо спільними зусиллями, особливо поліцейські, от як Марія сказала, що він має вплив, має авторитет. І дуже важливо залишати цей авторитет і навіть підвищувати рівень обізнаності нас всіх. Тому що, наприклад, сьогодні я теж багато чому навчилася про цифрову безпеку, про дізналася про юридичні аспекти і про ну, не дуже вдосконалі такі штуки, які не зможуть, не завжди зможуть захистити дитину, яка є постраждалою від булінгу. Тобто є начебто прописані чіткі позиції, але вони не завжди спрацьовують, ну, як і, в принципі, багато чого в нашому праві. Ну, і що стосується там кібербезпеки, да, інформаційної безпеки, що тут? Цифрової безпеки. Цифрової, да, перепрошую. Так, вітаю всіх. Мене звати Аліна Єлівтєрова. Я керівниця служби інформації 9 каналу. Я за фахом журналістка, але цифрова безпека – це, скажімо, не скажу, що це хобі, але це сфера, якою я цікавлюсь, де я вчуся, де я здобуваю нову інформацію. А моя мотивація взяти участь у тренінгу, який ініціювала Оля, це саме моє бажання просвітити людей. Здавалося б, банальні речі, так, інтернет, як ним користуватися, смартфони, які дані передають про нас в соцмережі, взагалі просто, які дані вони збирають. Це здається декому очевидним, але багато хто про це не задумується, не рефлексує. Інтернет – це досить молоде явище, насправді. Йому лише от 30 років, у цьому році буде 31 рік, лише як існує інтернет в тому вигляді, в якому ми його знаємо, тобто у нас є тільки перше покоління, яке підключено до мережі з пелюшок. І багато батьків не можуть допомогти дітям відрефлексувати технології і їхній вплив, просто тому, що вони самі не розуміють, що відбувається. І технології змінюються постійно. Законодавство часто недосконале, тому що воно просто не встигає за цими змінами. І не тільки законодавство, взагалі, і люди навіть просто іноді збентежені. Як себе поводити? Немає культури, як на мене, зараз немає культури дискусій, немає розуміння, як можна використовувати соцмережі і, знову ж таки, які дані краще взагалі не виставляти. Так, про це хотілося б поговорити, особливо, знову ж таки, як вже згадували, що поліцейський – це така людина, у якої є авторитет. І також я знаю, що є проєкт «Шкільні офіцери», коли просто поліцейські приходять до шкіл і розказують там про правила дорожнього руху, про те, що робити, якщо там стикаються діти з булінгом. Я думаю, що не зайвим буде поліцейським знати, на що слід звертати увагу, і як говорити з дітьми на тему інтернету, на теми кібербулінгу, на теми, наприклад, на теми, коли дітей можуть шантажувати через розголошення якоїсь їхньої приватної інформації або якісь фотографії приватні, які вони комусь надіслали, або, наприклад, як розказати дітям, як виявити за профілем в соцмережі людину, яка бажає тобі зла, а не просто твій ровесник, який з тобою спілкується, так? Такі речі просто проговорити зайвий раз. Я думаю, що я говорила багато очевидних речей, але тим не менш, ми після лекції дуже коротко поспілкувалися з поліцейськими, і так за відгуками
бачила, що дещо для них було новим, тож я думаю, що цю тему треба і далі піднімати, розвивати. І справді дякую Олі і дякую поліції за те, що взагалі дозволили, взагалі наважились таке проводити, і будемо далі якось цю дискусію публічно розвивати, чому б ні, це прекрасно. Ну, і хотіла ще сказати, насправді на тренінгу зачіпаються дуже такі речі, які дуже близькі до дітей. А зацікавити дітей можна лише тим, якщо говорити з ними про те, що їх турбує. Тому цей захід – така дуже серйозна прокачка навичок особистісних, тому що це корисно і для поліцейських, як для особистостей в першу чергу. А далі, як вони це переосмислять і зможуть накласти на реалії і транслювати це дітям, то вийде дуже класна синергія, мені здається. Ну, дивіться, все класно. Я от вас слухаю, і глядачі наші слухають і думають, ну ок, поліцейським ви розповіли, да? Поліцейських ви навчили, і поліцейські з вами в контакті, да? із дітьми. Але дитина приходить додому, а батьки, ну, вибачте, не розуміють, про що мова. Можна? Як одна з авторок разом з Володимиром Романовичем цього проєкту, дійсно, якщо ми будемо акцентувати увагу тільки лише на поліцейських офіцерах громади або на дітях, то це не вирішить проблему. Тому ми вирішили, звісно, ми маємо велику кількість проблем, але ми маємо створити безпечне середовище для дитини з усіх боків. Таким чином, ми запропонували тестовому режимі створити проєкт в Аулівській ОТГ, в одній Аулівській ОТГ, і ми починаємо працювати з дітьми, тобто ми будемо проводити тренінги з певних тем по цифровій безпеці, по сексуальній просвіті, про відстоювання своїх меж, тобто як правильно виявити токсичного дорослого, ну, тобто педофіла, який може принести насильство для цієї дитини. Будемо навчати дітей. Але, звісно, якщо дитина приходить додому і розуміється, що вдома батьки мають інший рівень знань про ці теми, то дитина все ж таки залишається в небезпеці. Тому ми пропонуємо також працювати з батьками в Аулівській ОТГ. Одна школа, тому ми саме в цій школі будемо працювати з батьками тих дітей, яких ми будемо залучати до проєкту. І, звісно, без педагогічного колективу, який надає інформацію щодо всіх і життєвих моментів, про яких каже Марія, і педагогічного підходу, то важливо працювати саме з ними. Також в березні буде проведено дводенний тренінг саме для педагогічного колективу, тих дітей, яких ми залучаємо в проєкт. І поліцейські офіцери громади – це як перша людина, яка приїде у випадку якоїсь проблеми. І соціальні працівники. Тобто ми по максимуму, наскільки в нас є сили і ресурси, ми залучили навколишнє середовище дитини для… Ну, принаймні, на початку ми не можемо сказати, що ось все, проект закінчиться і буде створено безпечне середовище. Принаймні, це один з перших кроків, які будуть десь помилковими. І це, я вважаю, нормально, якщо ми будемо робити помилки, ми далі будемо їх аналізувати. І таким чином, при аналізі помилок, ми створимо більш масштабніший, більш впливовий проект, який допоможе все ж таки створити безпечне середовище. Дякую. Ну, і дозвольте, я тоді вже скажу певний анонс. Ви абсолютно правильно кажете, і ми маємо розуміти, що треба рухатися далі. І вже сьогодні гарно було згадано дуже чудовий проєкт спільний Міністерства внутрішніх справ і Міністерства освіти. Це є шкільний офіцер поліції. Але цей проєкт, він направлений на міста обласного значення. І він проходив протягом 2 років, і він має дуже гарний відгук. І в містах Дніпро, Кривий Ріг, там, Львів, Київ, Харків, все чудово, школи задоволені, поліцейські працюють. А в мене питання, а інші школи в Новомосковському, в Жовтих Водах, в Сольоному чи в інших громадах, невже там не такі самі діти, і вони не заслуговують на безпечне середовище? Тому, розуміючи, що це є потреба, і бачачи цю потребу, ми вже, фактично, він вже підготовлений із обласною адміністрацією, вже погоджується. Проєкт називається «Поліцейський як учасник шкільного процесу». Ми знаємо, що є рішення Кабінету міністрів, і будуть створюватися опорні школи, і в нашій області також. І на базі цих опорних шкіл ми хочемо закріпити за ними поліцейських,
Чи це буде ювенальна превенція, чи, можливо, це буде поліцейський офіцер громади. Це вже від того залежить, які ресурси ми маємо, але ми хочемо залучати туди поліцейських, які будуть працювати правильно не тільки з дітьми, а й з педагогічним колективом, і також будуть працювати безпосередньо і з батьками, і на класну годину будуть ходити. Ну, але зараз ми якраз випробовуємо ті теми, які цікаві поліцейським, чи заходять. Якщо вони заходять, якщо вони цікаві, якщо ми розуміємо, що вони актуальні, то, звичайно, ми вже будемо далі транслювати на наш новий проєкт. Я думаю, що разом з вами про старт ми офіційно оголошимо. Ну, тоді, коли буде старт цієї програми, цього проєкту, ви до нас прийдете і його ще раз проанонсуєте і детально розкажете. Я вам дякую за те, що ви до мене прийшли, за те, що ви робите. Насправді, дуже великий об'єм роботи і дуже важливий об'єм роботи. Шановні телеглядачі, подивіться на цих людей. Це люди, які намагаються робити життя дітей спокійним, безпечним, але турбуйтеся про своїх дітей так само і самі. Тому звертайте увагу на те, що ваші діти роблять, що вони читають в інтернеті, проводьте з ними більше часу. Та що я вам говорю, от ці люди вам розкажуть про все краще, ніж я. Бережіть себе, любіть своїх дітей, любіть Україну і все буде добре. Не перемикайте телеканал відкритий. Дякую за увагу.